Чоловік випав з вікна 8-го поверху на Бочарова, 29. Він помер на місці. Лікарі швидкої лише констатували смерть. Сталося все о 13-й годині. За словами сусідів, чоловік 1949 року народження мешкав один та нещодавно переніс інсульт, через що не міг говорити. Біжить жінка з чоловіком. І слышу розговор, там він упав, треба типу, допомогти його підняти. Кого поднять? Мужчина упал с окна, ну, с балкона. Выходим туда, подходим, ну, признаков жизни нету. Кровь уже пошла с головы. Ну, я даже не дотрагивался, ветка на нем лежала. У квартирі загиблого поліцейські не знайшли передсмертної записки, втім зазначили, москітна сітка була знята з вікна, а біля підвіконня стояла табуретка. Наразі вирішують питання щодо внесення даних до єдиного реєстру досудових рішень із позначкою самогубства.